Від імені фракції «Народного фронту» я хочу висловити дві тези, які надзвичайно важливі саме на цьому тижні для обговорення. Перше – це стосується розгляду питання щодо відставки міністра екології та природних ресурсів Ігоря Шевченка. Як відомо, найбільш резонансною подією останніх тижнів стала масштабна пожежа на одній з нафтобаз Київської області. Катастрофа забрала 5 життів і завдала збитків державі майже на 50 мільйонів гривень. Надзвичайна ситуація стала іспитом для державних чиновників. Готові чи не готові державні топ-менеджери ефективно виконувати покладені на них завдання? На жаль, надзвичайна ситуація виявила ганебну поведінку міністра екології Шевченка. У той час, коли задимленість від палаючих сховищ накрила собою пів Києва, міністр екології був за кордоном. Літав у Ніцу на приватному літакові олігарха, одного з наближених соратників Януковича. У країнах демократії після такого скандалу міністри зазвичай самостійно подають у відставку. Але ми будемо наполягати на тому, щоб діяльність міністра має бути вивчена правоохоронними органами. І правоохоронці мають звернути увагу на доказову базу щодо бездіяльності міністра з повернення у державі власність газових родовищ. Також взяти до уваги маніпулятивні спроби ввести в оману суспільство, прикривши цю бездіяльність присвоєнням роботи Державної служби екології та надр України. Фракція «Народний фронт» наполягає на відставці Ігоря Шевченка з посади міністра екології та природних ресурсів.